Друзі, привіт! Я переконаний, що зараз кожен має робити максимум від себе. І на своєму місці ми маємо старатися зробити більше, ніж ми робили би у мирний час. В мене, наприклад, є робота в Бобокот. Її є багато. Але також я прийняв для себе рішення піти на навчання до Львівської бізнес-школи в Українському католицькому університеті. Буквально недавно я повернувся зі Львова після перших 4 днів навчання, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми першими висновками як учасник чиєїсь навчальної програми. Сподіваюся, що в цих історіях ви знайдете для себе натхнення на навчання і роботу у цей складний для всіх час. Перше, що хочу сказати, це те, що для мене це були надзвичайно емоційні 4 дні, і ідеєю Українського католицького університету, однією з ідей, є бути малим університетом з великим впливом. Мені ця думка дуже сильно зрезонувала, бо схожу мету ми маємо у Бобокот. Ми хочемо бути маленькою компанією з великим впливом. Ми хочемо створити відкриту систему навчання, яку будуть використовувати тисячі інженерів в Україні, яка дозволить тисячам українських інженерів стати професіоналами світового рівня. І потрохи, по чуть-чуть, ми бачимо, як ця ідея втілюється в життя, і мені надзвичайно приємно було бути в місці, яке має схожу ідею, але пройшло уже набагато більший шлях, має набагато більшу історію і слугує певним прикладом і орієнтиром. Також, можливо, ви знаєте, що нашою мрією є збудувати університет в Карпатах. І знову ж таки, я не міг не проводити ці паралелі, будучи в УКУ, бо для мене їх було багато. Друге, що хотів сказати, це те, що там я знову побачив важливість і цінність середовища. Як викладач, як тренер, я часто повторюю одну і ту саму фразу, що інформація зараз не коштує нічого, а цінність має середовище. На прикладі Львівської бізнес-школи, навчання, в якій коштує, наприклад, там 10 чи 15 тисяч доларів, в залежності від програми, інформація, яку ми там отримуємо, в принципі, або не коштує нічого, або коштує там вартістю одну книжку. Але цінність має не інформація. Надзвичайну цінність має середовище. Ті люди, з якими я там познайомився і знайомлюся, і ті спільні моменти, які ми разом переживаємо. Тому, коли ви думаєте про освіту, постарайтесь подумати про неї в трохи ширшому контексті, ніж курси там на Udemy, чи курсері, чи книжки, тому що освіта – це для мене, в першу чергу, стосунки з іншими людьми, а не інформація. І третє, напевно, ключове, чим я хотів з вами поділитися, це кілька історій про сміливість людей. Останні 2 дні я проходив тренінг по лідершіпу, який проводив професор Дрікус Крік, який родом з Південної Африки і зараз кілька років живе у Словенії. Це людина, яка приїхала в Україну спеціально для того, щоб провести тренінг у Львівській бізнес-школі. Це людина, яка не побоялась перетнути кордон, приїхати в Україну, ховатися у Львові там під час повітряних тривог, жити в готелі, ходити в кафе і так далі в країні, в якій йде війна. І це для мене приклад сміливості, бо я бачу, як люди тут бояться щось робити з одного боку, а з іншого боку люди, які є іноземцями, які не мають абсолютно ніяких зобов'язань, приїжджають сюди і проявляють сміливість для того, щоб виконати певну місію, щоб приїхати і навчити чогось тут інших людей. Для мене це був надзвичайно великий приклад, і це був тільки один з таких прикладів. Інший приклад надзвичайної сміливості – це був приклад Центру волонтерства і захисту у місті Львові. В один з навчальних днів Центр волонтерства і захисту був для нас, по суті, бізнес-кейсом. Ми їхали туди для того, щоб дізнатися про його історію створення, про те, як він функціонує, і потім вирішити кілька задач. Так от, коли ми слухали історію, як створювався цей Центр волонтерства і захисту, створювався він, починаючи з 24 лютого 2022 року, то для мене це були надзвичайні історії, тому що один з засновників цього центру, Андрій, він також був керуючим партнером компанії Regno Italia.
І коли він розказував, що вони робили, тобто починаючи там буквально з 24-го числа, як вони організовували патруль на вулиці, як вони організовували гаряче харчування в своїх офісах, як вони відкривали перший центр збору в Польщі, як вони починали приймати фури, як вони шукали одне приміщення, потім шукали більше приміщення. Коли він по днях це все розказував, що вони робили, з одного боку, центр волонтерства розростався і вони приймали фури за фурою, з іншого боку, його компанія за перший місяць впала на 89%. І це був, знову ж таки, ще один приклад надзвичайної сміливості, і я зрозумів для себе, що ти не можеш робити великі важливі речі, якщо ти не ризикуєш, якщо ти от не приймаєш таких рішень. І з одного боку, ми розуміємо, що це важливо, і ми розуміємо важливість волонтерства, але з іншого боку, от час ішов, і за місяць людина втрачала свою компанію, але була сфокусована повністю на волонтерстві, з якого, по суті, для себе нічого не мало. І третьою такою, мабуть, завершальною для мене історією, це була історія від директорки бізнес-школи, яка зайшла до нас буквально на 5 хвилин. Вона щойно повернулася зі Штатів. Там мала розмову з одним мільярдером українського походження. І коли вони обговорювали війну в Україні, то він сказав таку фразу: ви ж розумієте, що це ваш останній шанс. І цим останнім шансом в певній мірі було просякнути все наше навчання у бізнес-школі. Зазвичай дипломним проєктом в бізнес-школі є якийсь новий продукт, можливо, нова компанія, може бути і дослідження, і консалтинг. Але у мирний час з цим ніхто не спішить, і люди можуть там 2 роки працювати над чимось. Але зараз нам говорили про те, що часу немає, що це наш останній шанс. Якщо ми хочемо щось зробити, якщо ми хочемо щось запустити, ми маємо робити це вже. І нам досить сильно акцентували на тому, щоб ми якнайскоріше робили те, що ми маємо робити. Якнайінтенсивніше робили те, що ми маємо робити. Щоб ми не відкладали, а брались і робили вже будь-які ідеї, будь-які зусилля, будь-які старання. Все, що ми маємо і знаємо, що ми маємо робити якнайскоріше. Тому це для мене був основний висновок і основний мій take-away з цього навчання. Просто, і знову ж таки, це був приклад для мене того, коли якби я ніби нічого з точки зору інформації нового і не отримав, але я усвідомив якось і побачив важливість сміливості. Тому я хочу і вас закликати зараз те, що ви маєте і знаєте, що ви маєте робити, не відкладати, а робити вже, тому що це наш останній шанс, і кожен на своєму місці має робити якнайбільше. І якщо ви Java-розробник і ви потребуєте такого середовища для себе, то приходьте до нас на програму. І ми разом будемо робити все для того, щоб робити від себе максимум. Я розумію, що попереду дуже багато невизначеності і попереду дуже багато труднощів. І, можливо, будуть відключати світло, і тоді ми будемо придумувати, як вирішити ці проблеми. Можливо, будуть проблеми зі зв'язком, і ми будемо вирішувати проблеми зі зв'язком. Можливо, будуть ще якісь 100 чи 1000 інших проблем, і ми будемо старатися вирішувати їх. Але факт залишається фактом. Для того, щоб щось зробити, ми маємо бути сміливі. Ми маємо не боятися, маємо йти вперед, тому що це наш з вами, друзі, останній шанс. На цій позитивній ноті бажаю вам гарного часу проведення. Сподіваюсь, що скоро побачимось.